Проєкт розпочали з тренінгу із самооборони для молодшої групи дітей від 5 до 7 років. Усього 13 учасників. Практичні та теоретичні заняття проводить інструктор Ігор Конвішер. Мінімум теоретичних знань, максимум практики. Це навички поведінки на вулиці, навички, як розмовляти з незнайомими, що робити, щоб не стати жертвою нападу, та як відбитися та втікти від нападача. Справа в тому, що ми не будемо навчати дитину дратися з дорослою людиною. Ми будемо навчати, яку мати дистанцію, відстань до потенційного нападника, яка буде безпечною для дитини, як найшвидше вирватися та куди втікати та що при цьому кричати. Тренер показує дітям, як діяти, коли незнайомець намагається наблизитися. А шаги ви назад, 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 назад. Тема міняється, та я питаюся, ко мені подивитися. Я отшагнув. І опять ми поміняли середину. Понятно? Вперед, назад. Розібрались в парі. Ігор Конвішер вчить учасників тренінгу, як кликати на допомогу. Голосно і впевнено. Помогите! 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 Привела 7-річного сина Едуарда на заняття самооборони Олена Клепа. Спостерігає за рухами сина. Дитина маленька, має оборонятися, має знати, як себе захистити, тому що вдома ми іноді не проговорюємо, як це зробити. Тому що знає, що не можна підходити до чужих людей, а от якщо раптом хтось нападе, такого ж ми не говоримо вдома. Коли я лише сказала дитині, що підемо на такий тренінг, вона спочатку скептично сприйняла інформацію, навіщо мені це потрібно і так далі. А зараз я бачу, що він вже зацікавився, і йому цікаво те, що багато одноліток, і може він, по-перше, і поспілкуватися, і одночасно спробувати той чи інший прийом, мені здається, це дуже розвиває його. Я навчився відбиватися від людей, які намагалися забрати мене. Я навчився відбивати руки. Мені дуже сподобалося. Дуже сподобалося кричати, тому що я найгучніший крикун. Допомагають тренеру у демонстрації вправ батьки. Я думаю, що це дуже цікаво, і ми будемо старатись виконувати ці вправи вдома, щоб ще сильніше їх закріпити і в певних ситуаціях, щоб вони допомогли моїй дитині викрутитись з незручних ситуацій і не попадати в переділки. Сильно, сильно, зірвати пад другою рукою. Демонструє, чому навчилася 5-річна Анастасія Кисіль. Я вмію робити ногою по кругу. Підняти руки і друге потім. Понятно? Продовжуй. Вот так. Зірвати захват. Зірвати захват, да? І отойти. Убіжати. І заходити. Да. Привела Анастасію на тренування мама, 33-річна Олена Кисіль. Чекає на донечку разом з її однорічним братиком Денисом. Мені дуже подобається, так як це дуже доступно для її віку. Вона розуміє, вона вважає, що це гра, але вона вчиться правильним навичкам. І якщо буде така ситуація, я сподіваюся, що вона згадає все, що навчилася. Ось за вашими спостереженнями, наскільки легко? Я вважаю, що треба вдома грати в цю гру частіше, але для першого заняття дуже добре. Ініціював проєкт В'ячеслав Сімченко. Розповідає, чим другий проєкт відрізняється від першого. Якщо перший проєкт був ограничений тільки деякими навиками самооборони, то другий проєкт тут вже до нас долучились, ми дуже вдячні їм, це і МЧС. Це вже буде різноманітні ситуації, котрі для них. Це буде Красний Крест, це перша медична допомога в різноманітних також критичних ситуаціях. Наприклад, як для бабусі, якої стало погане, викликати швидку допомогу. Це теж не кожна дитина знає. Участь у тренінгах безкоштовна. Взяти участь можуть діти від 5 до 16 років. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.